Нейротравм українських воїнів тепер лікуватимуть не за кордоном, а вдома. Профільний центр реабілітації з'явився на Рівненщині в містечку Клевань. Тут ставлять на ноги учасників АТО із серйозними ушкодженнями хребта, черепно-мозковими травмами. Центр на півсотні ліжок. Лікування тут безкоштовне. І головне, окрім фізичного одужання, персонал дбає і про емоційний стан бійців. Упали 3 пулі в бедро. Важке поранення Олег Скалуша дістав ще влітку 14-го року під Попасною. Відтоді пройшов довгі місяці лікування та реабілітації, адже боєць зовсім не міг рухатися. Тепер тут кроки за кроком разом з лікарями повертається до нормального життя. Та Олег боєць, він скрізь відчуває. Через день робимо спину, через день ноги. Саме тяжче це, коли тобі тяжко, але ти мусиш то робити. Бо з цим дуже тяжко боротися психологічно. А так тут вже все зробили, в принципі, що треба. У центрі є сучасне обладнання і тренажери для різних видів важких травм хребта. Для кожного бійця тут розробляють свою програму реабілітації. Це у нас вертикалізатор. Пацієнт піднімає, вертикалізуємо на 10-15 хвилин, щоб кровоток у нижніх кінцівах був краще. Андрій реабілітувався у шпиталі рік після підриву на міні. Тепер після відкриття його перевели до цього центру. Результати вражають. Він вже відчуває обидві ноги, хоча донині навіть рухатися не міг. Поки не було вертикалізатора, самі прив'язувалися до лісниці, нам допомагали, самі стояли. Зараз без проблем сам під'їхав, прив'язався, став. Цей центр лікування наслідків нейротравм у Клевані – перший державний в Україні. До цього бійці проходили реабілітацію у приватних закладах. А це не дешево, кажуть пацієнти. Тут лікують і добрим словом, і щирими посмішками персоналу. Ще сильніше, лівою давай, сильніше. Так, трошки відпочинь. Центр на 50 учасників АТО. Тут лікують за направленнями військових госпіталів з усієї України. Все безкоштовно, кажуть медики. Це дуже серйозні і важкі травми. В цих хворих розвиваються дуже великі неврологічні дефіцити, тобто є парези і паралічі кінцівок. Легкого ніколи не буває. Але в них є величезна мотивація бути здоровими. Заклад облаштували так, аби бійцям на візках було тут зручно. Графік тренувань та процедуру кожного свій залежно від травми. Та окрім фізичного одужання, тут намагаються зробити все можливе, аби підняти дух та повернути бажання до нормального життя. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.